9 та 10 квітня 2016 року відбудеться Всеукраїнська студентська конференція «Модель ООН-2016» за підтримки Міністерства освіти і науки України та представництва ООН в Україні. «Модель ООН-2016» є чудовим майданчиком для молодих і активних людей обговорити актуальні питання сьогодення, а також створити мережу дійсно зацікавлених і небайдужих громадян, або далі активно брати участь у політичному житті України. На конференції «Модель ООН-2016» ти можеш почувствувати себе настоящим дипломатом і присоединитися к решению глобальних проблем мира. Even one word can change lives of millions, and the model of the United Nations is a unique platform for discourse, for the most important issues, and you may become an indispensable part of the global policy-making process. We are ready to change the world, and what about you? Тоді приєднуйся 9 та 10 квітня до великої родини модель.